Давайте. Привіт! В рамках вишиванкового фестивалю на Приморському бульварі розгорнувся ось такий ярмарок від народних майстрів з усієї України. Чого тут тільки немає? Прикраси, вишиванки, смаколики, художні твори, різноманітні майстер-класи та ще багато чого іншого. Тож не будемо гаяти час, а ходімо знайомитись з усіма ближче. Пішли! Звідки ви? З Херсона. З Херсону. Ви самі робите ці прикраси? І сама, і чоловік мені допомагає. Це чоловічий браслет? Так, так? Це шунгіт. А можна приміряти? Це можете мені? Вуглець такий в чистому вигляді. Він має вулканічну природу. Угу. Такий от з нових матеріалів. Нещодавно стали його використовувати для прикрас. Так, скільки коштує такий браслет? А такий браслет коштує 220 гривень. Поєднання червоний, чорний, білий. Ну, на вишиваночках. Ну, я це відтворила от в таких прикрасах. 600 гривень такий 600 гривень. Коштує. А скільки часу от займає, щоб зробити от браслет? Ну, та таке коли вже навчився, все виходить, то десь біля 20 годин. 20 годин. А можна просидіти і нічого не вийде? Це розкраска цвітним піском. Вона була придумана где-то 5 років назад. Більша картинка стоїть 100 гривень, чуть менше 70. Починається все, собственно говоря, з контура. Тобто ми відклеїмо вот эти чорні лінії, які в дальнейшем будуть підчеркивати всі використані цвіта, які використовуються на картинці. Підходить чаша з чорним піском. Вот. І засипає, тобто всю картиночку отак обычно. Раз, в зависимости от того, что там за картинка. В итоге потом мы делаем вот так. Вот. И вот контур у нас готов, но уже из песка. Раз, сняли якорь, дальше ребенок выбирает цвет. Кстати, еще одна особенность этого песка, насыпать можно руками, не обязательно лопаткой. Угу. Вот есть, а с чего он зроблений, до речи, вы казали? Это мраморная крошка. Насыпается. Вот раз. О. Вот уже готовая, да, красный якорь. Что вы вышиваете? Ручку человечу вышиваю. Це теж ваші всі роботи? Ні, це старовинні роботи. Це характерно для нашої Одеської області, північної частини. Це більш Тернопільщина, кучерявий шов, домоткане полотно, воно завжди і в жару воно не допускало жари, а зимою воно було тепле. Скажіть, що це таке? Це павуки. Яку павуки функцію вони виконують? Оберігаючу функцію. Як це обереги, так? Да. А ось ця ікона, це, бачу, дуже стара, так? Ні, це ікони сучасні. Зроблені вони зроблені під старину. У нас рушник представлений, 7-метровий. Це оберіг нашої Одеської області. Це рушник єднання. А це все продається? Ні. Це виставка. Квантовий стрибок Шевченка – це експозиція Олександра Грєхова. Якщо ви бачите, тут скрізь Шевченко. Тарас Григорович, наш рідний Шевченко. У звичних образах, як ми звикли бачити Тараса Григоровича. Цей проект присвячений тому, аби осучаснити Шевченка. Ніхто ще не проходив, не казав, що поплюжити Кобзаря. Я думаю, що Одеса все-таки більш толерантна і відкрита до якихось таких новаторських рухів. Ось так насправді виглядає Кені. Просто... Тепер ви розумієте, з кого малювали Маріо? Клас, це накладний ніс. Так. Ви бачили аккаунт Тараса Григоровича? Ну, Тараса фейкового Григоровича. Тараса Григоровича в Інстаграм. Не підписані? Ні, я не підписана, але я бачила. Це дуже такий цікавий проект популяризації Тараса Григоровича, правда? Як вам ці картини? Знаєте, хто на них зображений? Звісно. Хто? Ну, в смысле, это же персонажи мультика. Отличная идея. Сучасный Кобзаря. Вопрос плюс модная тенденция молодежная. То есть каждый найдет себе что-то, но потом задаст вопрос, кто это. Отличная ярмарка. Редко выставляют ярмарки, и при этом здесь очень много разного творчества. Каждый проявляет свои таланты. Мы робимо свистунці. Можу заграти вам, якщо цікаво. Вони навіть грають. Від того, яка саме це фігурка, ну, наприклад, черепаха чи заєць, залежить, як вона буде звучати. Чим менша камера, тим дзвінкіша іграшка. Я роблю майстер-клас 80 гривень майстер-клас. Все вже цікавого побачили, можливо, там майстер-клас якийсь платье пройшли. Ми вже купили платье одне, і от хочемо для подруги купити ще коротку вишиванку. Скільки коштує така вишиванка?
Для вашої дівчини, буде коштувати така вишиванка 2850. А звідки ви знаєте про мою дівчину? Я ще нікому не казав. От Одеса, велике село. Чесно кажучи, ми вже довго тут гуляємо ярмарком, ми трішки зголодніли. Я там бачив якісь горішки, ходімо, скуштуємо. Чим пригощаєте? Орешками різними, сладкими, соленими. Є мікси. Є навіть ті, які сладко-солені. Сладко-солені? Пожалуйста, можете спробувати. Та... Ну, у нас є ще то, чим можна... А можна я свого оператора принесу? Скуштуйте, дуже смачно. А ціна? Смотрите, цена у нас 80 гривен за порцию. Порция выглядит вот так. Здесь от 80 до 100 грамм. Дасте якусь вишиваночку примірити? Примірити? Так, у мене розмір елічка. Так, я... Можете на футболочку. Якщо на футболочку, давайте. Ми тоді вам оденемо так, як ви будете єдно. О! Так. Давайте я вас трошки повнімаю. Ну, давайте. Давайте я вас теж. А ви звідки приїхали? Івано-Франківськ, Косів. Цілий рік чекаємо, щоб сюди приїхати. Дуже приємно. Гарно? Дуже. Пишіть у коментах, ставте лайки, пишіть, як вам я, вишиванці. А ви дивились редакцію, приходьте на вишиванковий фестиваль, який триватиме, ярмарок цей триватиме. Сьогоднішнього по понеділок включно. Так. Люди, до понеділка 23 по 26. Приходьте, тут є на що подивитись, є що придбати, дуже цікаво, класно. Нам сподобалось. Майстри правильно? Чекають на вас. Редакція. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.